2 лютого свій 65-й день народження відсвяткував заслужений працівник культури України, начальник відділу культури, туризму та спорту Мелітопольської райдержадміністрації Володимир Втіц. В цей день зі святом його привітали колеги та керівники району. Голова райдержадміністрації Олександр Мангул зазначив, що завдяки Володимиру Втіцу культурні заходи в районі завжди проходять на високому рівні. Хочу поблагодарити за роботу, яку ви робили качественно, добросовісно на посту руководителя відділу нашого культури. Тому що не буду перечислювати всі наші достижения, регалії, ваші достижения, наші общі достижения. Тому що я думаю, що це общее мнение, не тільки, яке сформувалося у нас на території Мелітопольського району, а тому, що у нас наша культура на высочайшем уровне в области находится. Мы за них никогда не пошли, я думаю, гости не будем. В том числе рассчитывая на вашу помощь. С праздником! Голова районної ради Олександр Мордик наголосив, що Володимир Втіц очолював культурну сферу району у дуже непрості часи. І ті культурні учреждения району, які на сьогоднішній день є, в сложнейших условиях, в сложнейшие времена переживали, но они сохранены. Они работают. И когда сегодня заезжаешь, объезжаешь наши сельские советы, заходишь в тот же дом культуры, в ту же библиотеку. Пусть это простенько, пусть это может быть там, значит, без ремонта. Там работают люди, которые действительно увлечены, которые любят свое дело, свою работу, свою профессию. Так вот, благодаря, наверное, руководителю и его команде. Но самая большая, я думаю, награда, самая большая заслуга, Владимир Семенович, это отношение людей к вам, это уважение и ваша талант. Потому что вы его заработали сами, своим трудом, своим отношением. Прежде всего, людям. Ще чимало теплих слів пролунало на адресу Володимира Втіца, який 35 років очолював районний відділ культури та кожен день присвячував вдосконаленню сільських закладів культури. Слід зауважити, що згідно діючого законодавства, державний службовець не може працювати на своїй посаді після 65 років. Тож Володимир Втіц подякував всім за співпрацю та зазначив, що на заслуженому відпочинку сумуватиме за роботою. Всім большое спасибо, дуже хороша сьогоднішнє слово команда у нас в адміністрації, всі професіонали. Спасибо вам большое за підтримку, тому що без общих старань у нас мало що вийшло у кожного батька. За багаторічну сумлінну працю та з нагоди ювілею Володимир Втіц був нагороджений орденом за заслуги перед Запорізьким краєм 2-го ступеня.